Ну, як ми і обіцяли, повертаємося до науковців. Сьогодні в Україні вони відзначають своє професійне свято. Як живуть українські науковці? З якими проблемами стикаються? І чи існує їх вирішення? Дивіться наш сюжет та після дуже важлива розмова на цю тему. Йому лише 10, а його плани на майбутнє далеко не дитячі. Я хочу зробити робота, який буде максимально людиноподібний. І він мріє стати не космонавтом, спортсменом або актором. Я хотів стати науковцем. П'ятикласник Сашко втілює свої плани на заняттях з робототехніки. Зібрати складний механізм для хлопця не проблема. Я зараз роблю робота, який зможе їздити. І спеціальним маніпулятором захоплювати різні речі. За експериментами малого науковця уважно слідкує викладач робототехніки Олег Володимирович. За свої 25 років він встиг опанувати в університеті молекулярну фізику, зайнятися комп'ютерним програмуванням, зробити декілька винаходів і трохи попрацювати в іноземній компанії. Певний час був за кордоном, але любов до України повернула мене назад. Але за той час, що пан Олег пробув за кордоном, ставлення в Україні до науки не змінилося. Дослідження вчених фінансуються недостатньо або не фінансуються взагалі. А молоді науковці вимушені проводити досліди на застарілому обладнанні. Дати нам, наприклад, устаткування, ми могли б досягти набагато кращих результатів. І, наприклад, створення власного комп'ютера чи телефона, я не думаю, що ця проблема була б для наших вітчизняних конструкторів і розробників. Вітчизняна наука просто потерпає від неналежного фінансування. Кажуть в профільному міністерстві освіти і науки України. На всі українські університети на науку держава витрачає близько 400 мільйонів. При таких цифрах, звичайно, ми Нобелівської премії отримати не можемо. Але не занепастити українську науку досить реально. Зараз, кажуть в міністерстві, уся надія на депутатів Верховної Ради. Вони мають розглянути законопроект, який значно полегшить життя науковцям. Це буде реформаторський закон і водночас закон, який не руйнуєте краще, що ми успадкували, але сподіваюся, закон, який підвищить увагу суспільства і держави до науки і збільшить рівень їхньої підтримки. В тому числі і підтримки фінансової. Адже на сьогодні середня зарплата українського науковця в перерахунку на долари ледь дотягує до 135 зелених. В той час його китайський колега отримує 1180 доларів. У Великобританії та Німеччині науковці заробляють в середньому 4300 доларів на місяць. У Сполучених Штатах – 5800. Найбагатші науковці живуть в Саудівській Аравії. Там працівники науки заробляють в середньому 6,5 тисяч доларів. І у нас в гостях Олександр Скороход, науковець, молодший науковий співробітник відділу сигнальних систем клітини Інституту молекулярної біології та генетики НАН України, голова Ради молодих вчених НАН України, громадський діяч, працював у робочій групі в Комітеті Верховної Ради з підготовки законопроекту про науково-технічну діяльність. 31 рік. Олександр, доброго ранку. Власне, про зарплати ми ще поговоримо, а от ми знаємо, що науковці, українські науковці змінюють наше життя, а що може змінити життя самих науковців? Я, власне, про той законопроект. Що він дасть? І про нього ваш комент. Власне, цей законопроект, напевно, мав би бути прийнятий ще років 10 тому. І основне, чому його так чекають, він змінює, власне, деякі правила регулювання управління науковою діяльністю. Планується створення Національної ради. Це буде група експертів, високофахових науковців, які будуть управляти наукою, всією наукою України. І також суттєве нововведення – це створення Національного фонду досліджень, який зможе фінансувати як прикладні наукові дослідження, так і фундаментальні. Зараз ми маємо тільки Державний фонд фундаментальних досліджень для фундаментальних. Тобто, наголосимо, що законопроект розглядатимуть сьогодні, голосуватимуть, власне, шанси є, то, що його приймуть? Так, шанси є. Була велика робота пророблена і Комітетом Верховної Ради, і багато позицій було узгоджено вже на робочих групах. Олександр, ви як голова Ради молодих вчених, знаєте про стан, власне, української молодої науки. Як, на вашу думку, наука повинна взаємодіяти із бізнесом і державою? Власне, це дійсно цікаве питання. Я думаю, хороший образ – це от уявити човен. В цьому човні науковці, вони є як штурмани. Вони прокладають курс до, скажімо, кращого майбутнього, так? Вони знають, як краще орієнтуватись в цьому житті, в цьому світі. А держава є капітан. Капітан, він робить загальні якісь правила, ось якісь основні регуляторні закони. І, власне, бізнес – це як наш пасажир-гість, який і фінансово допомагає в цій подорожі,
І крім того, разом з капітаном і штурманом вони допомагають, щоб цей човен він рухався вперед. Угу. От Україна, власне, прагне в Європу. Наука вже євроінтегрована, власне, вітчизняна. Не тільки видаються закордонні гранти, є взаємодія між нашими вишами і європейськими. Я взагалі маю на увазі програму «Горизонт 2020». Що це означає для України, власне, для наших науковців? Власне, після того, як Україна стала асоційованим членом даної програми, у неї відкрились дуже широкі можливості. Скажімо, раніше вона могла брати участь в різних європейських програмах, великих грантових програмах, тільки як третя сторона. Тобто, якщо її запрошували до себе. Тепер вона може сама створювати так звані консорціуми, об'єднання з іншими установами, структурами Європейського Союзу і, відповідно, отримати набагато більше фінансування. Наприклад, уявімо підліток. Він отримує гроші тільки там від батьків або якийсь дрібний заробіток, да, з продажу газет. Відповідно, коли він стає повнолітнім, він вже має можливість влаштуватись на роботу, да, і отримувати на порядок вище фінансування, так і з програмою «Горизонт». Тобто це доступ до великого фінансування, але, звісно, конкуренцію ніхто не знімає. Точно. Ну, нам, беззаперечно, є чим пишатися, адже українські вчені, вони прославилися на весь світ. Давайте подивимось наш матеріал, чим саме. Батько авіації та видатний винахідник Ігор Сікорський. Саме він на початку 20-го сторіччя сконструював перший у світі гелікоптер. Сьогодні його винаходами охоче користується родина королеви Єлизавети II. І більше 100 років тому відбулось винайдення рентгену, а от трубку для рентгенівських променів винайшов українець Іван Пулюй. Ще один відомий українець – легендарний лікар-офтальмолог Володимир Філатов. Одним з перших провів успішну операцію з пересадки рогівки ока. Медичними надбаннями Філатова користуються офтальмологи з усього світу. Вражають своїми винаходами і сучасні науковці. Харківський учений Анатолій Малихін винайшов апарат, який дозволяє зробити аналіз крові безболісним. Цей прилад прикріплює 5 датчиків до тіла людини, після чого на екран комп'ютера виводяться всі дані. Цей винахід дуже активно використовують у Німеччині, Єгипті та інших країнах світу. Ну і, власне, Олександре, не можу не спитати про те, як зробити нашу вітчизняну науку популярною на весь світ, і чому українським дітям треба ставати все-таки науковцями, і які у них на сьогоднішній день можуть бути перспективи? Перш за все, я думаю, щоб зробити науку популярною, науковцям, українським науковцям, потрібно йти до суспільства. Тобто потрібно запрошувати суспільство до себе, показувати, чим займаються науковці і що роблять. Я хочу розповісти невеличку історію. В 2013 році ентузіасти з Інституту фізіології започаткували проведення Днів науки. А сьогодні ми маємо масштабний проєкт, який охоплює 5 міст. От з 14-15 листопада ми запрошуємо всіх охочих на Дні науки в Київ, Харків, Дніпропетровськ, Одесу та Львів. Ось. І цей проєкт збирав навесні, наприклад, 7 тисяч людей відвідало. Тобто науковці мають відкривати двері своїх установ, показувати, чим вони займаються, і пояснювати, що дійсно наука – це цікаво, це потрібно, таким чином залучаючи поступово молодь до наукової діяльності. Ну, на сам кінець зазначимо, та зарплатня. Нашими науковцями треба пишатися і є чим пишатися. Розумієте, да? При зарплатні в середньому 135 доларів, а за кордоном 6,5 тисяч, наші науковці на дореволюційному обладнанні роблять відкриття. Ми вас вітаємо і бажаємо, щоб в найближчим часом все-таки щось змінилося в вашому житті. Ми до цього будемо всі прагнути. Скільки має науковець сучасний український отримувати? Нехай наша влада почує це. Десь порядка 2000 євро. Це така стандартна Україні, щоб вони тікали за кордон, а себе нормально відчували і жили в Україні. Дякую. В гостях сніданку з 1+1 був голова ради молодих дослідників Інституту молекулярної біології та генетики НАН України Олександр Скороход. І вас зі святом. Наш ефір триває. Зараз невеличка пауза. Ігор Гордієв, оновлений випускник ТСН. Незабаром всім доброго ранку. Будьте зі сніданком.